Виступи проти російського тероризму прокотилися усім світом. Українці, які втекли від війни, просять Захід допомогти нашій державі побороти країну-терористку. З якими гаслами і де відбувалися акції підтримки України, розповість Мирослава Танська-Вікулова. Відкрийте парасольки над Україною, тобто захистіть небо та українців. Акції проти російського тероризму та жорстоких бомбардувань прокотилися усім світом. Сотні протестувальників вийшли в середмісті Лос-Анджелесу з українськими стягами, синьо-жовтими парасольками та промовистими плакатами. Мітингували не лише українці, а й небайдужі американці. Наша основна ціль сьогодні – достукатися до конгресменів та сенаторів Сполучених Штатів Америки, аби вони підтримали законопроект, який визнають Росію державою, спонсором тероризму та державою, яка вчиняє геноцид на території України. Ну і звісно, ми вимагаємо озброєння для України, його швидкого озброєння і для того, аби закрити українське небо системи протиповітряної оборони. Я сьогодні тут протестую проти жорстоких ракетних ударів по українським містам, школам та дитмайданчикам. Ми закликаємо Штати і нашу владу допомогти Україні зброєю та системами захисту. Привернути увагу до масових обстрілів України вийшла й українська діаспора в Нью-Йорку. Вона зібралася біля російського консульства, яке кілька тижнів тому невідомий розмалював червоною фарбою як символом крові українців. Засудили ракетні обстріли українці та інші небайдужі, які мешкають у європейських країнах. В Варшаві протестувальники зібралися біля посольства РФ. Мітингувальники скандували «Путіна геть», «Терорист» та «Геть фашизм». Також лунали вигуки на честь України та українських воїнів. Окрім державних прапорів та прапорів ЄС, перед будівлею посольства розгорнули великий прапор в українських кольорах із червоно-білим серцем у центрі. Моя шестка родина. Вся моя сім'я залишилась в Україні, і я не знаю, як я можу підтримати її і як можу допомогти Україні. Тому я прийшла сюди, хоч так допомогти своїй державі. Понад 1000 людей зібралися в столиці Австрії, в Відні, щоб сказати – Росія – країна-терористка. Кілька сотень зібралися на Вацлавській площі у Празі. Коли я прокинулась, була в шоці. І я хочу підтримувати мою країну, але тут, окрім як вийти на протест, не можу зробити нічого. А це важливо. Ми маємо хоч так допомагати нашій державі. Я думаю, що дії Росії – це божевілля. Не знаю, як описати мої емоції, бо дуже розлючена. Дуже-дуже сильно. На 1000000%. Сотні українців протестували проти безкарних дій Росії в Італії. Вони зібралися довкола російського посольства і скандували «Путін – геть з України», «Зупиніть агресорку», «Росія – держава-терористка» та «Слава Україні». Це була помста за Кримський міст, і це правда помста. Ми очікували її, але не очікували такої масштабної атаки. Так багато ракет, зокрема у Києві. Протести на підтримку України відбувалися і в іншому куточку світу – в австралійському Сіднеї. Понад 100 українців, які втекли від страхів війни, нині вимагають, щоб Росія зупинилася. А Захід активніше реагував і виділяв допомогу. Я українка. І я тут через війну. 24 лютого Росія почала бомбардувати моє рідне місто, де я прожила все своє життя. І не знала, що робити далі. Я була дуже налякана, у стресі, боялась, що зможу померти просто тому, що я українка. У всьому світі українці вимагали від міжнародних партнерів та, зокрема, НАТО зупинити геноцид українців. Вони скандували «Росія – країна-терористка», «Світ втомився від Путіна» та «Зброю для України». Адже саме вона може допомогти Україні переломити хід війни, а також визволити окуповані території, як це виявив успішний контрнаступ Збройних сил на Харківщині. Мирослава Танська-Вікулова, 5 канал.